Театралізовану акцію в пам'ять жертв Голодомору провели біля російського консульства. За сценарієм, чоловік у формі НКВД забирає у людей продукти. Такою акцією символічно показали, як представник російських спецслужб вбивали українців. Адже хліби, починають жменька зерна, в ті часи могли коштувати життя. Четвертий рік поспіль проводимо акцію біля російського посольства, консульства для того, власне, щоб нагадати, хто винен у смертях, у жахливих смертях українців, адже дітей, немовлят заморили голодом лише за те, що вони були українцями.